Ранкові новини вівторка. Вітаю. Сьогодні в Ковпаківському районному суді Сум продовжить обрання запобіжного заходу для чоловіка, підозрюваного у хуліганстві, вчиненому групою осіб. Обрати його мало вчора, проте в засіданні оголосили перерву через те, що захисник чоловіка не був ознайомлений із відеодоказом. Запобіжні заходи для трьох інших підозрюваних обрали у п'ятницю, 5 жовтня. Нагадаю, вночі проти 3 жовтня у Сумах проїздили шини автобусом трьох перевізників – «Сервіс Люкс», «Санавто», «Елітекспрес». За наслідками події поліція доправила до відділку 32 людини, з них 28 відпустили. На Сумщині наразі відсутні радари – це прилади, що дозволяють фіксувати швидкість на дистанції до 1,5 кілометра. Засоби контролю швидкості станом на 8 жовтня мають 13 областей та столиця. Про це розказала заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Коли радари отримує Сумщина, у патрульній поліції області не знають. Скерували до прес-служби департаменту поліції України. Там повідомили про наступне. Наразі у патрульній поліції є близько 25 радарів. От, і вони в нас, ну, їх нам передали після того, як вони пройшли повірку. Вони проводять повірку. Скільки їх ще прийде до нас, невідомо. Розумієте, ми їх отримаємо, ми вже повірені. Дат немає. Вони проходять повірку, скільки повірка займає часу, ну, це не від нас залежить. Нагадаю, з 27 вересня за перевищення швидкості можуть оштрафувати на 3400 гривень. Вакцини від грипу будуть в обмеженій кількості. Про це в ефірі програми «Тема дня» повідомила Галина Христенко, лікар-епідеміолог Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України. Я можу сказати, що маю дані по Україні, що в Україні десь уже 70 тисяч доз вакцини «Ваксігріп», французька вакцина «Тетра». Вакцина вже поступила в аптечну мережу і десь 50 тисяч, ні, 300 доз вакцини «Джисіфлю», корейська вакцина. А стосовно сумської ситуації, можливо, у вас які відомості? Ну, я думаю, що вони будуть рівномірно розподілятися по Україні. Вакцини будуть в обмеженій кількості. Так що достатньо, дуже багато вакцини не буде. Акція «Мішечок добра». У Сумах стартувала благодійна акція, мета якої – зібрати гроші для онкохворих дітей області. Організували проєкт волонтери благодійної організації «Світоч». Перші гроші напередодні відвезли до онкогематології. Про це розповіла волонтер Анна Скусинець. Загальна сума складала приблизно 1300 гривень, які ми розподілили порівну по маленьким мішечкам і віддали діткам, які були вчора у лікарні. Кожен бажаючий може долучитися до нашої акції, пошив маленький мішечок, в який може вкласти будь-яку суму коштів. Тому що навіть 1 гривня, 2 гривні може врятувати життя багатьох дітей. Тому що іноді дітям для препаратів не вистачає зовсім трішки, але батькам дійсно нікуди звернутися. Акція безстрокова. Усі бажаючі долучитися можуть звернутися до волонтерів. Їхні контакти на сайті благодійної організації. Готуються розпочати сезон. Сумські гандболісти домашнім туром стартують у чемпіонаті України вищої ліги. Гратимуть двома командами – чоловіки і жінки. Першому сезон почнуть хлопці на паркеті сумського манежу. У здвоєному турі 12 та 13 жовтня сумчани прийматимуть команду ВДПУ з Вінниці. Про це розповів Роман Галенін, президент Федерації гандболу Сумської області. В складі наших команд, що чоловічої, що жіночої, зміни є, але невеликі. Декілька гравців у чоловічій команді нас покинули. Ми запросили до себе декілька гравців, поступили молоді хлопці і будемо вважати так, що вони, в принципі, на достатньому рівні працюють. В жіночій команді теж ми запросили двох дівчат з міста Бровари, з інтерната. Потім інші поступили до нас на навчання. В принципі, команди готові. Перша гра відбудеться у п'ятницю о 18:00, друга – у суботу о 12:00. Дівчата сезон почнуть на виїзді в Одесі 18-19 жовтня.
Зустрінемося о 13:30. Вдалого дня та гарних новин!